А це ось другий прилетів. Це ваш дім? Це моя дім. Моя хата. Розбитий льох, вибиті вікна та накритий плівкою дах. Жителька Гуляйполя Світлана Горбоконь показує свій будинок, який вдруге обстріляли російські військові. Перший раз до мене, як прилетіло, я була на городі. Йшла від тіля, прилетіло, я там ховалася за гаражом. Ото побило мені перед. А тоді якось було затишшя, нормально, тихенько. А другий раз вправлялася, ходила до сусідів. Тільки зайшла в хату, от, усюди прилетів. Так що, я думаю, що градом, тому що одне за одним йшло. Оце ж в один день. Ото туди мені прилетіло, Ніколаєнко прилетіло, Тані прилетіло. У мене ото погріба немає, бо в погрібі було, закидало б і все. Не вилізла б з погріба. Світлана власноруч ремонтує хату та поки мешкає в маленькій кімнаті, бо в інших протікає дах. Каже, тут в неї спальне місце і їдальня. Вон, подивіться, скільки градусів там покрасить. 10 зараз, так? Ну нічого, я привикла, тільки щоб швидше до миру вже. Вон позакривала вікна, стекол нема, позабивала ось усе з цим. Живу в прихожій, вон понакривала, текло, зараз не тиктиме. Бо живу сама, скучно, цілий день у хаті. Ось, може, весна підійде, тоді ж оце ж тут цвіточки насадовлю. Насадила, пройшли от тут усього, а воно, бачите, пошкодило мені. Ото таке, город там садовлю. В общем, цілий день зайнята, а зимою скучно в хаті. Світлана розповідає, після першого влучання російського снаряду переїхала до Дніпропетровської області, але згодом повернулася. Запрошували до себе жінку і родичі, але покидати рідну домівку більше не хоче. Вже ці два не боюся. І далі вже не буду боятися. Може, що звикла, а вже, може, як кажуть, отой страх переборола. Попри постійні обстріли, в Гуляйполі залишається понад 1600 людей, сказав голова громади Сергій Ярмак. Олена Лисенко, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.